Студент Максим Ізінюк розповідає, прийшов, щоб познайомитись з видами зброї та послухати розповіді волонтерів про події на Сході. Піднімаю патріотичний дух студентів, ну також всі мають, ну кожен має знати, що там відбувається на Сході. І кожен повинен розуміти, що підтримка потрібна там солдатам. Побачив всю правду, яку не побачиш в новинах, тому що тут живі відео, які і живі люди, які там були, і вони розказують все, як є. І розуміючи це, ну дійсно задумуватиметься над тим, чи дійсно можливо самому туди піти, якщо буде потреба. Інструктори з військової підготовки Збройних сил України провели практичні навчання студентам з розборки автомата. Кажуть, що у наш час юнакам важливо вміти поводитись зі зброєю. Це є виставка зброї з передової. Це зброя, якою воює російський агресор. Ми показуємо для того, щоб люди розуміли, що таке війна, що таке зброя і яку вона несе небезпеку. Але, як казали, що порох завжди має бути сухий, тому і ми маємо навчатися того, бачити, що є в нашого супротивника, щоб люди знали і вміли нею користуватися, або хоча б мали уяву, як воно працює. Тобто технічні характеристики. На виставку завітав народний герой України Ігор Павловський. Боєць вважає, що такі заходи потрібні, щоб юнаки могли при потребі захистити свій край. Це варто проводити цю виставку для того, щоб наше молоде покоління, воно знало все, що зараз твориться в цьому світі, що твориться в Україні. І дух патріотичний треба піднімати в молоді, щоб молодь любила свою мову, свою релігію, свою Україну, бо це наша земля. Коли ми будемо вчити дітей тому, що вони б знали, хто ми є і на якій ми землі стоїмо, і яка наша ціль, який привод життя, і за що боротися, і як боротися, і за кого боротися. На виставці можна було побачити зброю Першої та Другої світових війн та ту, яку привезли з зони АТО. Волонтер та організатор виставки Володимир Мосейко впевнений, що такі заходи допомагають підняти патріотичний дух молоді. За поточний рік українське козацтво зробило 130 акцій різноманітного гатунку разом з нашими спілкою афганців, з нашими побратимами. Закінчив минулий Тернопіль пошук. І ми займалися не тільки там волонтерством, а військово-патріотичним вихованням, територіальною обороною, іншими такими спортивно-масовою роботою. Але сьогодні в закладі ми технічного університету проводимо дорогами до області слави, на яку ми запросили волонтерів, учасників АТО, Збройні сили України, меценатів, ну, багато других людей, щоб показати студентству, що таке війна, що вона, ця війна не потрібна в нас в Україні. Богдан Боденчук, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.